Доброго ранку. У прямому ефірі телеканалу «Ю Одеса» новини. Про найголовніші події життя одеського регіону розповім вам я, ведуча Катерина Булучова та наші кореспонденти. Вчора на престол Православної церкви України зійшов митрополит Єпіфаній. Після церемонії інтронізації він офіційно очолив єдину помісну церкву і став до виконання своїх обов'язків. Урочисте богослужіння розпочалося вчора у Софії Київській. Як це було, розкажуть наші колеги-кореспонденти ЮА «Перший». Близько 8 ранку людей почали впускати до Софії Київської. Через ось ці рамки з металошукачами пропускають лише тих, хто має запрошення на літургію. Окрім запрошень, ті, хто хотів потрапити на богослужіння, мали знайти своє прізвище у списку запрошених. Так обмежили кількість присутніх через те, що собор не міг вмістити всіх охочих, пояснив раніше митрополит Епіфаній. Почали літургію о 9 ранку. Інтронізацію вперше звершували під час літургії не за московською, а за грецькою традицією. Церемонію провели представник Вселенського патріархату митрополит Еммануїл Гальський, архієрей Православної церкви України Макарій, який до об'єднання церков очолював автокефальну, та митрополит Вінницький Симеон, що раніше належав до московського патріархату і перейшов до помісної церкви. Вони по черзі садили Епіфанія на спеціально виготовлений до церемонії трон із вигуками «Аксіос», тобто «достойний». Після цього Епіфаній одягнув ознаки предстоятельського сану – хрест та дві панагії, невеликі нагрудні образки Богоматері. Право носіння другої панагії – привілей предстоятелів помісних церков. На церемонію приїхали представники Константинополя та Афону, Української православної церкви США та Канаді, предстоятелі греко- та римо-католицької, а також протестантських церков, а також український президент з дружиною, політики та урядовці. Почесний патріарх Філарет на церемонію не прийшов через погане самопочуття. Після вручення жезла до Епіфанія звернувся член синоду, який опікувався українським питанням під час надання Томасу, Еммануїл Гальський. Сьогодні ви інтронізуєтесь як перший предстоятель нової православної церкви України. Сьогодні радіють душі тих отців, які віддали життя своє у сповіданні за здійснення тут внутрішньої адміністративної незалежності. Сьогодні єдність українського народу стає реальністю і благословенням. З Божою допомогою справа єдності українського православ'я буде також успішно завершена, як успіхом увінчалася столітня боротьба за автокефалію. Якщо дотепер перед нами стояли завдання об'єднатися в помісній церкві та отримати томос про автокефалію, то нині нам належить утвердити звершене єднання. На завершення усі присутні заспівали пісню «Многоє літа». Мене запросили як прохожанина Михайлівського Золотоверхового монастиря. Було дуже торжественно, серце розривалося дуже гарно. У Софії багато інтронізувалося митрополитів київських, їх було понад 100 і більше, але цей митрополит, унікальність інтронізації полягає в тому, що це є митрополит визнаної автокефальної православної церкви України. Митрополит Єпіфаній у миру Сергій Думенко родом з села Вилкове Одеської області. 3 липня близько 8 ранку надійшла інформація про ДТП в Одесі на вулиці Поштовій. На місці події було встановлено, що водій, керуючи авто Нісан, в нетверезому стані, не впорався з керуванням, в результаті чого злетів з дороги на залізничній колії. Постраждалих немає. На 51-річного водія складено адміністративні матеріали за допущені правопорушення. Про це повідомила прес-служба патрульної поліції. На цьому фото ви бачите наслідки аварії. Ми намагаємось отримати коментар водія. Одеська тенісістка Даяна Ястремська вдруге за свою кар'єру виграла турнір WTA. Сьогодні вона перемогла у першості, яка проходила в тайландському Хуакіні.
В фіналі Даяну обіграла австралійку Айлу Томлянович. Гра тривала 2 години 24 хвилини і закінчилася з рахунком 6-2, 2-6, 7-6. Усі три на користь українки. Призовий фонд першості – 250 тисяч доларів. На шляху до титулу Ястремська перемогла колишню першу ракетку планети Гарбіні Мугурусу і польку Магду Лінет. «Я вперше грала на цьому турнірі і не очікувала, що зможу пройти так далеко», – заявила Даяна журналістам. «З моєю мамою стався нещасний випадок, вона перенесла операцію, повернулася до України, тому для мене було дійсно важко грати тут. Але я довела сама собі, що вмію справлятися з таким тиском, такими ситуаціями. Перемогу на цьому турнірі я присвячую моїй мамі», – сказала Даяна. Це другий титул WTA у Ястремської. У жовтні минулого року вона виграла турнір у Гонконзі. Перемога в Таїланді повинна підняти одеситку на 34-ту позицію у світовому рейтингу. За повідомленням синоптиків гідрометцентру Чорного та Азовського морів, сьогодні, у понеділок, 4 лютого, по Одесі та області очікується хмарна погода без опадів. Температура повітря від 3 до 11 градусів тепла, температура морської води плюс 2 за Цельсієм. На дорогах погіршена видимість до 500 метрів і менше. На цю годину у мене вся інформація. Ми з вами побачимось зовсім скоро. Дякую за увагу, гарного ранку та вдалого дня.